Жигулі. Стрика маємо Ілька. Поплела його гурька, найся зарвуть Жигулі, що склепали москалі. Горе топить наш Ілько, з брягу п'є, не молоко. Почалося вшутко з того, у Ількового старого пару ізрюся обстало. Шорда ти би їм пристало. Зятя свого він любив, бо Ілько не пив, робив, в нього руки не з гузиці. Схлизаним всі молодиці, Ілько Русію сходив, якісь гроші заробив. Сина Ір'яся стало, файту у руках зобрало, гостили самудрували, де би гроші скільтували. Мотор куплю зять повів, на що старий воню прив. Повів айно і оттяв, далелемся загуряв. Ба який мотор купити, котрий мог би послужити, і паранний, бізувний, і гітанк би був муцний. Наші путі се не фіглі, тяжко пройдуть ще й біциглі. Ту село не путі кара, а коли урвеся хмара, а не вусту не перейде, шифа, доки вода зайде. Збани ярке по пути, тепер голову масти, та й прайником ідеш, душу на ньому розтрясеш. Лопнув кось за іномарку, кажуть, стане в першому ярку, на тутуся не наплатиш, коло неї гаті стратиш. Ту сусіда тракториста прохопився з свого міста, сморкнув і надняв гузицю, вупив махом сливовицю, смачно паленьку промок, стрясся та й воробок, і потиху вон зачав, і без смолі розмачав. То кидь, брате, на село, бо бізовно тя везло, нива, ліпшого не є, цілий світ це признає. Мотор добрий вліз на рибу, то не вусліпаш в ньому хибу. Жигулі людкове села, цілу Росію возила, туня файна, хоч де пуйде, і слимак з болота вуйде. Жигулі на нашій путі, будете по баламуті. Сочеме вам Жигулі, що їх правлять москалі. Кіть поламляться, не хіба, то про Мерцедес галеба. Жигулі то ремонтують, без серсами порихтують, діагностику не треба, і пенділа твого жеба. У ній повезеш цілу файту, ведь 2 метри, з бука шайту, то і трактор, і кучія, і Ілько, і Марія. Ластувка не Жигулі, мудрі то москалі. Позад Ілля Ілько пив ужелем молоко. В голові му Жигулі, що їх правлять москалі. Жовкнуть вугурки в грядках, скоро час летить в казках. У уторок позад цятку гроші пов'язав рубатков, там у гаті їх захпав, мису галушок стрепав. На Мукачево парує, таку й Жигулі купує. Був край вариша салон, Жигулю адде вагон. Вонься в очі розбігавуть, корчі ноги мої мавуть. Розпозірував півдня, вонь притислого срання. Сечий знак із горі був, бо купити не забув. Впер чолом у першу ниву, глиб у хвостю і у гриву, в око впала, по параді, барва вишня в чоколаді. Бовташа загойкав сипло, сю беру, здавив вон хрипло. Гроші в касі, чек у жибі, наш Ілько на самому небі. Ключі взяв, вже книч не чує, вон рулює, керманює. Сів і мився за кутач, 40 коню пустив скач.
Ключ забив, мотор зривав, малося Ілько не всрав. Дупнув, нива вонь завила, гіба копанця імела. Ілько кучиш заклятий, летить мотор гізбісний. Позирайте, Жигулі, так ся возять королі. Ілько гордий гігусак скрятав просто на орсак, коні з возом сперед ниви, затрубів вонь стрясло сливи. Утікайте, кобірує, Ілько ниву керманює. Перейшов він через мачку, і босов ногу в курячку, вонь на склові гілюхи, а за нивою порохи. Так Ілько в село закрятав, востро гіба папір зматав. Файний мотор, не цурак, Ілько, знайте, не жебрак. Вулицю в дому гримить, кого видить затрубить, сперлого вунь у дворі, не фейкують Жигулі. У воротницю ввалив, Жигулем ю утворив. Ламле челядь кендерицю, крумплі сипали в пивницю, вже зима у двері дуркать, як там мотор, це ще фуркать. Жигуліся сокотели, стару в циркулем возили, раз у тиждень на базар, копнув руських бакомар. Ні в болото в ньому не збахав, і на образ на ню дихав. За 3 місяці втікли, в строка мереги стекли, та й фейки в Жигульові, в успічунку москальові. Жигулі дороснові, обдросталися добрі, збила їх іржа у літі, стали вони пістреговіті, та й вуз в пути гремлять, з цівки курить, вонь чадять. Думали уж це імела, гута руських боморела, поламалися фургіти, руль не хочеться вертіти, улай цяпкать ніє фейку, тягне жеба се копейку. Губиться і варв з праготу, руську маєв на хвороту, ще розпадеться в пути, можеш за ню загусти. Нева ніс не завелася, бо бляшанка заклялася, гроші задар скільтував, руської матері залав. Наш Ілько вже не бірує, Жигуляве маріює, доки мереги ще свіжі, вутяг вон сусіда з хижі, раз по плоскому завадив, за то, що го нарадив, копнув го ще й гузицю, бо не лопотав дурницю, сплісніле бо Жигулі, що їх ліплять москалі. Жигулі то бляшанка, та й цурова топанка. Шкода таку купувати, рендяшове нароздати. Кому мотор убирати, мусить плем'я новун знати. Із Європи хоч старий, ліпший і Жигуль новий. Трясло бо тих москалю, направили Жигулю, тих бляшанок де не плюнь, зато ліпший од них кунь.